Зараз ми з вами поговоримо про 10-й випуск холостячки. Тема огляду сьогодні така: як родина партнера може вплинути на ваш вибір? Що таке повинно бути в вашій родині, щоб вас обрали? Пишіть у коментарях, хто вам більше сподобався, хто більше підходить златі. А почався він з того, що Хвиткевич учив злату водити автомобіль. Пройшло все дуже чудово. Златі сподобалось. Хвиткевич хороший вчитель. Має педагогічні навики, тобто з нього буде гарний тато, адже батьки в основному вчать своїх дітей. Цікаво, Злата і Хвиткевич порозмовляли про заміжжя. Він вважає, що після проекту треба ще пожити разом, а Злата, в принципі, не проти і одразу вийти заміж. Їй 35 років. Вона не хоче бути дуже старою мамою, їй ще народжувати. Це чоловік може зачати її в старості. Тим паче, що вона ще ні разу заміж не виходила. А ви, до речі, мені напишіть у коментарях, хто з хлостяків вам сподобався більше за все, хто, на вашу думку, більше підходить златі, а ми продовжуємо. Андрій розказав, що його мамі не подобались його колишні, а які подобались там одна, то він з нею швидко, не... швидко закінчив. Існує таке негласне правило, що якщо свекрусі подобається невістка. То ця невістка не подобається нареченому, тоді свекруха не відчуває конкуренції і приймає. Ви тільки подивіться, як мама Андрія сильно приймала злату неспроста. Знаєте, якщо навпаки, якщо, наприклад, те, що не подобається зять або свекрусі не подобається невістка, то тут за принципом хороше сапоги надо брати». Значить, почуття справжні. Ви купили нові сапоги Вера? Очень визиваючи, да я би не взяла, значить, хороші сапоги на добра. Спершу мене взагалі склалося таке враження, що мама Хвіткевича не зрозуміла, що це шоу. Вона подумала, що це реальне знайомство, вона так тепло злату приймала. Говорила, що Андрій застінчивий, але це неправда. Йому не 15 років, щоб бути застінчивим. Просто злата, на відміну від інших чоловіків, вона йому настільки не подобається. У Андрія дуже активна сім'я і дуже орієнтована на успіх. Навіть брат, коли говорив зі Златою, то говорив про її реалізацію, про її успіх. Сам Андрій доволі успішний. І мама хоче таку невістку, як Злата. Вона Андрію підказувала, що будь активніше, проявляйся. Мама Андрія не проти, щоб у неї невістка була зірка. Я не скажу, що це погано. Орієнтовність на успіх це завжди добре. Просто у всьому головне баланс, не переборщити. Родина Максима мені сподобалась менше, скажу відверто. Спочатку мене здивувало запитання, що ви знайшли в Максимі. Типу, в ньому немає нічого хорошого, це так було не дуже красиво. Згадалась мені стара серія старого холостяка. Де батько претендентки на серце Холостяка сказав, нащо ви її взагалі вибираєте? Що вона достойна бути в проєкті? Це було так некрасиво. Ви пам'ятаєте цей момент? Тато Максима прям наїхав, що вам треба мальчик на побігушках. Загалом його вся сім'я занепокоєна, чи можна буде балансувати між сім'єю і кар'єрою. І злата так відстоює, що можна, і так багато зірок відстоюють, що можна. Це прям прикладом є Фреймут, яка говорить, що можна суміщати і кар'єру, і материнство Боже, та її дітей виховує її мама. Діти там страждають від нехватки матері, а вона відстоює, що можна суміщати. Ні, може, й можна суміщати, але не так. Родина явно шукає не кар'єристку для свого сина. Сестра аж занадто цінує Максима, аж занадто над... вихваляє, я б так сказала, переоцінює. Наче вона в нього сама закохана, ніби ревнує, що ми свого хлопчика так просто не віддамо. Ну, Смотрини, це в першу чергу встановлення взаємовигідного Союзу. Якщо всі в родині будуть казати, ми свого хлопчика не віддамо, то вони дійсно його не віддадуть, він так і залишиться холостим. Сім'я Задворного це просто божі одуванчики. Така мила квартира, така скромна, така оселя пенсіонерів з цими килимами, з цими книгами іконами. Ну все так мило. Я ж теж виросла в такому старомодному дизайні, як на мене, ми всі в такому виросли. Мода така була, епоха така була. У мене дід теж підводник, інженер на підводній лоці плавав. Як Злата правильно виправляє, ходив. Мені було й смішно з жартів, які були в родині Андрія, про те, що злата перша, хто прийшов до них в родину знайомитись. І мій дід з бабою теж мали огород, який теж був нерентабельний, а в них було таке хобі. І я зрозуміла, що мені серед усіх кандидатів найбільше подобається задворний. А вам хто напишіть. І зараз я вам проговорю висновок з сьогоднішнього відео, тому що, я як психолог, хочу дати вам користь. Людина вибирає собі партнера по тому, наскільки у них схожі родини. От мені Задворний не просто так найбільше сподобався, тому що його родина найбільш схожа на мою. Дуже буде цікаво подивитися випуск з родиною Злати і порівняти, чи вибере вона того, чия родина найбільш схожа на її родину. А ви не помічали, що Діма, вже другий випуск підряд іде останнім. Цікаво. І вони поїхали на батьківщину Дмитра Олександрію. І, до речі, батько злати теж звідти. І ясно, що у злати виникла асоціація з власним батьком і може з'явитися таке явище, як переніс. Це перенос почуттів з одної людини на іншу. Наприклад, теплих почуттів до батька вони переносяться на Дмитра. Тому що Дмитро має схожі риси, наприклад, схожу батьківщину, ту саму. Схожість Дмитра і Златиного батька ще викликає ось такий ефект, який має назву «Едипів комплекс. Якщо грубо говорити, то це той ефект, що жінка вибирає собі чоловіка схожого на батька, а чоловік собі вибирає жінку, схожу на матір. Взагалі, ми люди, вибираємо партнера за такою схемою, що в нас обох повинен бути схожий досвід, схожі родини. Та людина, наш обранець, повинен бути схожий на перший лібідіозний об'єкт, тобто на першу людину, яку ми полюбили в протилежної статі. У дівчинки це батько, у хлопчика це мати. Родина Дмитра хвилювалася. А як же? Вони перше в житті на зйомках, зйомки в них вдома, та ще й зірка приходить в гості. Я побачила, що мама так дивно посміхається не просто так. Вона комплексує через свої зуби. У мене теж нестандартний привкус, я теж комплексую. Родина Дмитра спортивна і Дмитра так любить його племінниця, що свідчить про те, що в нього теплі стосунки з дітьми, що він буде хорошим батьком, має вже позитивний досвід. А хто, на вашу думку, Златі підходить більше за все?